якщо помножити число на 11, можна це число помножити на 10 і додати це саме число. Щоб помножити це число на 101, достатньо це число помножити на 100 і додати це саме число. Щоб помножити будь-яке число на 9, достатньо це число помножити на 10 і відняти це саме число. Щоб помножити будь-яке число на 99, достатньо це саме число помножити на 100 та відняти це саме число.